Дивись, собака звичайна, болотяний житель. Ми вас спасем. Все йде по плану. Ми ще не починали. Київ за 3 дні. Привіт, брати, на каналі Кухан Плей. Мене звати Андрій. Сьогодні з продовження Трусталкера. Я ще трошки хворію, так що буду, може, десь кашляти, там, чихати. І так далі. Так що... Єбать. Чи може не його нахуй? Ладно. Так, що у нас по квестах? Побічні квести, інструменти принести. Ну, коротше, у нас, давай, підемо по основному квесту. Що там? Торговець все вже освободився. Давай тільки без глупості, нарешті, блядь. Ну. А ти ще хто такий? Не видел тебя здесь раньше. Если что надо купить, так покупай. Нет? Чеши отсюда. Ага, понятно. Так, треба работа. Щось дивлюсь, ти якийсь ти злий. Щось він якийсь, блядь. Так тебе нічого нема. Каже, ну що, він побрів тебе? Ну, типа таку, ну да. Так, він щось таке, коротше. У нього якісь проблеми. Так, коротше, так, треба йому допомогти. Коротше, треба допомогти йому. Документи з агропрому взяти. Мислав, прийом. Мислав. Мислав. Патрон, я тут. Ха, здорово. Я тебе сейчас сталкера пришлю. Растолкуй про наше дело. Годится? Понял. Годится. Ладно. А мені б цей... А мені б відремонтувати де-небудь, що-небудь, якось цей. Ладно, я так поняв на сьогодні. Так, а Мислав це де? Ага. Ти тут. Ну пішли, Мислав. Ти не міг десь ще далі в яких-небудь їбінях спрятатись? Знову ці собаки. Мужики, мене тут зараз собаки порвут. Так мене зараз теж вони порвуть. А? Наїбали одну собачку. А що чого? Що це таке? Що це таке? З мишкою щось чи що? Я не поняв. Спасибо, дружище. Виручил мене. Одною ногою на тому світі вже стояв. Ти від патрона, да? Ти серйозно? Тут у нас собака лише була. Так, где искать? Короче. Треба найти сейф. Цікаво, а вони в різних місцях будуть, тому що я пам'ятаю, що сейф знайшов попередній раз отут. Давай тут побігаємо. Чисто, щоб воно хоча б просто зникло.
пост. Шо, блядь? А де ты до цього був? Щось вообще рами не соберу. Де мені можна відремонтувати? Ну що, опять тебе зона потрепала. Броню. Та їм піхуй. База, это 815. И все тихо. Проходим Боровик. Расчетное время прибытия 2 минуты. Буду у вас 815. Посадку разрешаю. Понял. Сталкер, лучше иди отсюда подальше. Ничего интересного для тебя здесь нет. Чего это? Мортик, тут какой-то сталкер к тебе пришел. Говорит что-то срочное. Пропустить? Мортик. Блядь, зброю забрали. Це не є добре. Вище. Здравствуй, сталкер. Какими судьбами? Алло. Так. Він їх найобує. Щоб вони уйшли звідси, а я потім збиздив щось з сейфа, так і поняв. А, він каже, що найомники сюди йдуть, коротше, треба з'явуватись. Він мені ще грошей дав. Ми приймемо к сведенню, а ти ступай. Нам надо готовиться к отражению атаки. Стривай, а
127 600. Похоже, у нас проблемы. Надо спуститься и организовать оборону от наемников. Делаем так. Ты идешь помогать к западному входу, а я к восточному. Все, бегом. Понял, я мигом. А что, никого не можешь? Якось треба зброю забрати. Щоб мені здається, що це не буде так просто. Так, тут можна відморозитися, можна допомогти. Давай допоможемо. Сейф відкрит. Документів нету. Ну, держись, ублюдок. Чо, блядь? Якоїсь сили у мене нема ніхуя. Так, ну я так і знав, що буде якась херня. Так, а допустимо, наприклад, а якщо ми виберемо відморозитись? Хоча якщо ми виберемо відморозитись, нам же зброя наша потрібна. Ой, блядь. А, серйозно? Щось якось ізі. Я не розумію цього приколу, типу, диви. Спочатку я хотів допомогти відбити атаку. І вони мені не збирались віддавати мою зброю. Мало того, вони ще... Володя, ну ёб твою мать. Все хуйня, давай по-новому. Володя, блядь. А коли я відморозився, то вони такі, типа, ну, іди собі. Ще зброю віддали. Не розумію логіки ніякої. Повинно бути наоборот. Навпаки. Якийсь такий ізічний квест, якщо чесно. Хоча, якби я не спробував, я навіть не знаю, яким би чином я
забрав би кейс і свою зброю. Просто не знаю як. З одним ножем, якщо він у мене був. Хоча це не точно. Це Unreal, блять. І у мене ще броня поламана в сраку. Так що це вдвічі Unreal. Так, ну що, кейс у мене. Так, так, вони тебе шукати не будуть. Іди до торговця і скажи, що все зайбісь. Здорово, Костель, все зайбісь. Так, дякую, аж підскакую. Це 1000 рюкзак. Так, що по патронах? 40, 120. Аптечки, в принципі, є. Перти. Купимо. Це купимо. Так, рюкзак ти нам даєш. Так, 20 кіло, 10 кіло. О, ну норм. Що заплатив торговець? Ну на тобі половину, придурочно. Попутного вітру. Пішов сраку. О, а ти що тут робиш? Хвост мертв. Що сам зачем спать не имею? Ага. Це ж його коріша, точно. До встречи. А, давай, це... давай, заходи, не стесняйся. Так, мені спочатку треба. А, не сильно. Так, ти можеш підкинути мені роботу. Ти врач. Ну, типу того. Я займаюсь монстрами. Угу. Так, треба виманити кровосіся з логова. Ти виманеш з транквілізатором. Мені подобається ця ідея. Виманювати кровосіся з логова. Завжди мріяв. Де він? Ну ёб твою мать. Здорово. Твою ж мать. Не бойся, он полностью безопасен. Как видишь, результат моих увлечений может удивлять. Ну ты как? Я тебя немного подлатал. Через пару дней будешь как новенький. В качестве компенсации я оставлю тебе ключ от моей бендежки и доплачу немного. Как придешь в себя, приходи в лагерь сталкеров. Поговорим еще. Охуеть.
Это вот этот бункер, конечно. Ебать, туман. Чого це така погода стрьомна? Треба щось скинути, щось у мене. Перевіз трошки. Ну, здорово. Так, нема нічого в тебе. Ну. Ладно, хай буде. Так, що є на продажу? Водка гончаровка. Чому надалі я бани з бандитів? Так. Дязко по артефакту ширина навідується за чмихабором. Просто прийдеш, забереш кейс з артами. Треба головний монгол. Ну, з бандюками і мати якісь справи, це дуже погана ідея, якщо чесно. Давай, дуже давай, погана ідея мати справу з бандюками. Треба було детектор скинути. Батуманище. А, я не понял. А какого хуя? Из-за цього тумана не бачу, хто по мені шмаляє. Вася бомж. А де торгаші, то що тут були всі? Павлуха кидала. Вітель Бастурман. Ой, сука. Вітель Маньяк.
понял, блять, у вас, ребята. Бля, чи це не тут, а торгаш був? Я вже заплутався. Блять, кабани срані. Проблема цього детектора, от що коли ти бігаєш, він ще не пищить, і ти не знаєш дарт. Тобто тобі треба пішки ходити. А той детектор, він пищить, і ти вже знаєш, що ти, наприклад, уже ось артефакт десь поруч є. Пацан, ти що, перестримався? Та ні. Як вашому головному, від костеля треба забрати посилку. Давай бабосики можеш проходити. Які бабосики? Якщо не хочеш плати, давай йди в обход. Який обход? А я поебав тебе зараз, лобешник. Сталкер, я отлучусь на какое-то время. Займись пока кейсом. Появлюсь, маякну. Попахує якимось кидаловом вже. Самого... З самого старту якимось наєбаловим пахне. Дві пачки набоїв, що я наєбав. Дві, блядь, пачки. Через парадний. Де у вас, блядь, парадний? Це парадний. Треба забашлять. Сука, либо бабки, либо антиради. Як ви мене заебали? Ну, з тих притів же, блядь. Ты чё забыл здесь, сталкерок? Монгол, так це ж монгол. Це ж прям реально монгол. Я від костеля прийшов за посилкою. Бабки вперед, так.
звиться, уёбы звиться. Все, чеши давай. Так просто? Что трошься? Збираю бригаду на одне діло. Збираю групу, щоб одне місце. Ну і що? Зброшений завод. Добре. Давай, ти йди, я догоню. Щось мені цей. Якось все просто з кейсом, якось підозріло. Можна залізти. Я тебе і здогнав. Ну чё, где там пятый? Сказал, скоро придёт. Я уже договорился, пока подождём. Ну где тебя носит, мля? Ты серьёзно? Я, бля, тут через секунду без тебе опинився. Придурочный. Я готов, пішли. Блядь, у мене знову радіація якась пиздить, блядь, із-за цього клятого артефакту. Так а що? Ми реально що, в п'ятьох підемо туди? Що це аварійка, блядь, сигналка? Це, блядь, шкіриця. Тихо, на цирлах. Ого. Вряд ли это полтергейст. Надо бы для начала тут все осмотреть. Масол, иди посмотри, Жмура. Надо понять, как их замочили всех. Только аккуратнее. Стрёмно. Да не ссы ты, двигай дальше. Смазится, что мы зараз задамли. Вроде тихо. Давайте за ним, пацаны. Ля, вони всюди розбросані, блядь. Розкидані. Хто там, хто сяг. Йому, походу, шею звернули. Огнестріла я не вижу. Тварь, вон она, в углу! Сейчас я тебя, гнида! Чё ты гонишь? Нет там никого, убери волыну! Да там она, мля, буду! Ладно. Будьте аккуратней. Осмотрим каждый угол. Если кто-то из мутантов здесь и обитает, надо его завалить. Осмотрим остальных жмуров. Что же это за мистика такая?
Давайте по одному. Тут не развернуться, блин. What the fuck, блять? Сука! Что ж так зубы сводит? Эй! Иди посмотри дальнего жмура, тебе ближе! Тебе ближе, кажи. Осторожно! Да, мистика якась. Бля, чикиницей. Контроллер, блять. У мене ж там боїв так багато, хлопці. Блять. Не так нормально дамажить, якщо чесно. Я аптечку в'їбав, а вона нічого не відхилила. Наружу. Там уже и поговорим. Давай, дай хоть золотой трошки. Вообще набоев нема. Все закончилось. Все аптечки, хуечки. Это что у нас, жопа? Око. Ну нихера себе тут зверьё, сука! Но нас так просто не возьмешь. Что это за твари? Які полтергейст, але не схожі. Так. Давай підірвемо, ні, не треба. Якщо будеш працювати з монголом, то раджу тобі все перевіряти. Будь акуратен з ним. Угу. Полтергейст охоронник. Так, а що, куди мені йти? О, давай сюди сходимо. Що це? Блін, вот же суки! Ах ты, сука. Осін про що казав. Він мене наїбав, блядь.
Він мене наїбав. Добре, готуємо гранати, значить, F1. Тупо наїбали нас. О, диви, а тепер лут з'явився. То не було, а тепер з'явився. Це прикол якийсь. Блядь, щойно тільки купив. О, 150 набоїв. Який приціл крутий. Ну що, давай розбиратись. Балабонь быстрее, чё надо? Так, что за херня? Артефакт, ты что, дурный? Я дал гроши. Артефакту нема. Так, в тебе нема міськів. Треба було зразу перевіряти. Десятка сирей, і ми їх зібрали. Ще раз такими наїздами здесь появишся? Башку тя розшибу, фраєр. Можеш проваливати. А я хотів тобі дати піздюлей. Киданули меня, киданули. Ну что заработать? Блять, воно мене кумарить. МВС, служба охорони. А тут якийсь трупак валяється. Кровосись. І все. Ну, хоч набої для калаша. О, чого так швидко закінчується енергія? А, перевіз. Блять. Це одно перевіз. Так, давай зробимо так. Так, що ти нам за роботу хочеш запропонувати? Ну, здорово. Так.
Коротше, вони вирішили. Три чувака відсоєдинитись від монгола. І спиздити долю. Точніше, ну, хоча спиздити все, що вони награбували. Але перед цим треба подивитись, що там у нас в підземеллі, розчистити її. Чи це ще не воно? Це, походу, ще не воно. Ну, ні, походу переплутав. Це спочатку вони хочуть прочистити підземелля, щоб далі заробляти на ньому гроші. А потім. Бо це підземелля, типу, веде до підземелля, яке під базою бандитів. Коротше. Вони кажуть, що я йду, а вони залишаються. Вони мене, коротше, вирішили кинути. Вони мене вирішили просто кинути. Скотиняки. Так, короче, тут нічого нема. Зразу сюди підемо. А ні, стривай. Понятно. Блять.
дуру, что ты. Стоїть в тиху, блядь, щось там колдує, чи клон сраний. А де цей, де мені знайти? Код від дверей. Це вже не пам'ятаю. Звичайно, ми сталкері там, був трупак і там код, а тут, а де? Це було. Я не пам'ятаю, де, блядь, його знайти. Алло, є якісь підсказки, блядь? Бої скінчились. А, ось ти де. Які там? 95-24. Це що таке? Педалі мура якогось. Так, ми прорвались. Судьба 7 документів в главному залі. Понятно. І хто такий лемур, хуй пойми. Бардак якийсь тут. Блять.
6 набоев залишилось. А шо, а де? Які артефакти? Де документи, блять? Шо я взагалі раму не збув? Які, блять, артефакти? Я прийшов за якимось документом. Ладно, піхуй, коротше. Я наче прийшов за якимось документами. А по факту, блядь, вже артефакти якісь. Нічого не понятно. Райра, дохлі валяються. 4 гранати, блядь. А ну-ка. Регіслідер. Угу. Так, по місце перевірить, вийти на поверхність. Добре, давай вийдемо, зараз подивимось, що у нас тут. Щось мене ліхтарики їбать. Ніхуя не світить. Що це за калкалич? Це по-вашому ліхтарик так світить? Да, блядь, конечно. Там кинули, ці кинули, блядь, всі кидають мене. Котиняки, блядьські. Ти давай ще кинь мене. А що це? А що це таке? А. Привітос, амігас. Так, їх би свободовець. Ми нікого не пускали, що за хуйня. Подивись, це КПК, я знайшов його на трупі. Странно. Не знаю, якого ходу. Що за карта, коротше, так. Треба знайти секретний вхід. Так, тут і на фірму сталкери. Може, вони щось знають. Угу.
Так, чувак, у мене пиздець, все, я вже не вивожу нічого. Це що за набої? 545, а це що? 39. Пиздець. Та пиздець. Він п'яний від енергетика, ти що? Пропадеш? Свідимся. Придурошний. Передоз енергетиков? Ебанутись. Можна, блядь, налагать, будь ласка. Ба, диви, його реально похуйовувало, його від енергетиків просто. Що це за бред? Слухайте, мені б на кордон якось попасти, блядь, відремонтувати все, блядь, але не піхуй. Віднести інструменти, блядь, бо я з поламаною броною вже заїбався ходити. Чекай. Хоча ладно. Класна пуха потрібна. Десь вже це, блядь, бачив. Блядь, а це обов'язково квест, піздец, їбать єбланство, блядь. Так, знаєш про якийсь секретний хід для тополя? Не знаю. Так, почекайте, мені треба цей технік, він може відремонтувати мені щось? Нарешті, блядь. Так, щось приборчик буде зробити, не хватає деталей. Так. Радіоприємник. І світильник електричний. Тіл, значить, так, дуже необичні в некоторих доля діоскопами група сталкерів, які тут просто обітають. Гарпунний інженер, це я вже знаю. Так, мені треба, давай зробимо так, мені треба скинути весь хлам зайвий. Для початку. Кінчай уже, Ріхтер. Типу... Так, а ну-ка, отак, отак, отак. Детектор. Хорошо. Якось ось так ось. Все, нарешті.
п'ємо водички. Хто з нами хотів попиздіти? Чи я хотів? Так, що хотів? Ти можеш допомогти, що за питання? Мені потрібен тайний вхід у лабораторію X-18. Безкоштовно не допоможу. Треба артефакт знайти, блять. Ну хто б сумнівався. Чекай. Спочатку давай з артефактом. Сходимо. А там морг звичайний, блять. Бачиш, якщо бігати, він навіть не пищить, що тут артефакт. В цьому його і проблема. І де ти дівся, охуєть? Просто зник. Просто зник. Так, а що ми знайшли? Ух, ніхуя собі ми знайшли. А там чел якийсь. Якийсь був. Вже понятно, куди ти мене ведеш. Заебись. Ещё ёбаный рот. Ще один. Що це таке?
Ну такие. А где? Для прикола, де ці... А де ця хатка? Прикол. Сука. Добре. Давай. Там хотів, що там, радіостанцію і що ще? Все одно ми поруч. Чому він не може бігти і перезаряджатись? Десь радійку тут бачив. А зараз можна підібрати, прикол. І світильник, чи що тут ще повинно бути? А ходять. Який він маленький. І проблема того, що... цього сталкера, що, блядь, мені не подобається, що коли ти, наприклад, йдеш поруч з якимось предметом, який тебе треба підняти, ти тупо юзаєш і юзаєш кнопку F підняти, а нічого не відбувається. То ну, треба прям навестись на нього, прям навестись, навестись. Більше нема. Нормально так артефактів понабирано. Але вони всі безпонтові. Просто безпонтові. Дивись, собака звичайна, болотяний житель. Мы вас спасем. Все идет по плану. Мы еще не начинали. Киев за 3 дня. Добоебы, блять. Болотяне. Так, давай спочатку. Основний квест. Так, скинемо ці арти, що ми понабирали. Так, це не наш, це не наш, це не наш, це наш. Ніж, наприклад, наоборот, це наше. Так. Ну, от артефакт. Що далі? Да яка тобі різниця, давай розказуй, придурочний. Вкрається к секретному входу. От туди, а це що? Угу. Зараз підемо туди. Ти не продаєш нічого, блять.
Давай тоді ще відремонтуй, бо щось мені тут наїбашило нормально. Так, держи свій хлам. Так, дякую. Так. Щось він намутить, але нам піхує. Каже, приходь потім. Чекати сповіщення від гарпуна. Це йдемо. Секретний прохід. Мені здається, тут повинен теж бути артефакт, але не хочу поки туди йти. Що на тільки броню відремонтував? А, мені зразу туди йти. Чекайте зі своїми зомбі тут. Блять, мене тут справи інші трошки. А ні, те ж саме. А де артефакт тепер? Щася. Іди туди, іди сюди, блядь. Якийсь мальчик на побігушках. А де зомбі? Що таке? Так, це тепер вони вшли, так, тепер вони кажуть, що вони це по собі. Ну, що ти хочеш? Так, треба у вченого купити дурь і накачати весь табір, щоб вони всі охуїли. Можна висипати дур в польову кухню. Зачай, що нам покупаєш дур? Де? А де учений? Де? А, тут. Вони мене вже чекають, прикол. Приветствую, сталкер. Здорово. Вот у вас пакетик. Понятно, блядь. До встречи. Да
Давид Зенни. О, нормальный арт. Так, тепер, перш ніж висипати цю дурь, треба подивитись, що у нас тут. Якась херня твориться. Блять. Зомби, зомби. Де зомби? А, ти зомби. Контролер. За хуйня. Хто ж шмаляє, блядь? Ай, блядь, алло, тихо, тихо, блядь. Хто? Опа, снопа. Да, пумы. Значит так, пума, двигай в сторону фермы и жди там сталкера. От забиранных его будет легко держать. Если не излучение, то местные его прибьют. Не подведи деньгами, ведь тебе никогда не бежал. Купи на заказы, дуй на заправку, можно тебя с деньжатами. А, мене замовили, але... Що? Ах ти, сукедла, він з цієї херні зробив якусь штуку, що стали зомбаками? Ах ти, сукедла, яка ж тобі зараз буде пизда? Що ж ти наробив, падлюка? І я... причетний до цього? Сука, блядь. Так, буду чекати на заправці. Ну я знаю, де заправка, заодно
На цій заправці заберемо цей інструменти. А чого так багато? А де? У мене є ця дура, де вона? А ось вона. Це у нас другі інструменти. А треба ще одні. Так, зараз. Коротше, я так зрозумів. Отой придурочний просив принести йому лампу і радіо. Він зробив яку штуку, що всі перетворилися на зомбаків. А потім він чогось замовив мене. Тому що знав, що я прийду на допомогу. Ось, але у нього нічого не вийшло, хоча, блядь, був близько, у мене там дуже мало ХП залишалося. Ось. І тепер йдемо до нього розбиратися. Тільки зараз треба забрати інструменти. Можна налагати ще. Інструменти у нас тут. Ось вони. І все, у нас повний набір. Так, пістолет нахер. Так, дело такое. Я не собирался. Моя страна начинала с зарубки чисто неба, рядом бойцом был и увлекался всякими техническими приспособлениями. Учился у техника Новикова. Думал, ты не знаешь, что это. В общем, уверился как-то послушать один разговорчик нашего главнокомандующего с подмастерьем. И проскочило там кое-что про излучение, сознание, стрелок. Как выяснилось, главный был бывшим работником этого сознания. Это уже благодаря распространившимся слухам и сплетням стало после того, как группировка распалась. И подумал как-то так, короче. Обостроился здесь, понял, что это идеальное место, это поля. Короче, он решил тестовать эту хуйню с сознанием. Шлем, деточка, в нем вся суть. Что дальше? Думаю, Дочвин, я не нужен тебе как лишний глаз твоих поступков. У меня уже нет повода тебе доверять, и нет вероятности, что ты меня не пустишь в пуду, когда отвернусь от тебя. Я знал, что хотел, сейчас мне удалось раскручить. Давай це спробуем. І хай уйобує. Хоча треба було його, мабуть, бити все ж таки. Але ладно, похуй. Що зробили, те зробили. Так, тут якийсь трупак валяється. Десь за стіною.
Ромка неудачник. Здорово, чушпан. А як мені без паліва сюди щось підсипати? Це ж нереально. Що ти робиш? Так, натривався, за посилки прийшов. А, хочу пожрати. Ладно, приходи через час, як накормлю тебе жара. Сука, накормим, кажемо тебе, бомжар. Слухай, ну у нас вже є снайперка, хоча, блядь, мені то сподобається, якщо, наприклад, якомусь підземелля треба снорків там їбашити просто протул хуякс і все. А зі снапи так не постріляєш. А то можна як і, ну, і на дальню, і на ближню дистанцію, не знаю. Що його робити? То залишити чи СВДшку? Тело сделано, как прошло. Так, значит, шо, тогда все хорошо. Так, выдвигаемся через пару часов. Так, мы знаем, как открыть дверь, поэтому... Ага. Зарвати ход лабораторію. А навіщо я ходив щось там і шукав, блядь, бігав кудись там з артефактом для чувака лазив, щоб він розповів, де це вхід, а тепер просто взорви його. Що це за бред? Мою роботу взагалі ніхто не цінить. Лучше не делай этого. Що, блядь? Хто це сказав? Ти там закінчив з підривом? Чи ще на місце збору? Я тебе відмітив на карті. А хто це казав, блядь, не робити цього? What the fuck, блядь? What the fuck тут коїться? Я да навіть знаю, де у нас місце збору, блядь. Через тунель підемо, я так поняв. Слухай, давай нам, мабуть, на цьому закінчимо. Мабуть, так. Так що? Всім дякую за увагу, всіх обняв, підняв. Береж себе. Where the man you think he is?